Зараз до нашого ефіру долучається Роман Головняк, керівник гуманітарного проєкту «Херсонський хаб», екс-заступник міського голови Херсона. Поговоримо про оперативну ситуацію на зараз у Херсоні та області. Вітаю вас, пане Романе, в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Романе, ну, наскільки я знаю, ранок в Херсоні почався з обстрілів. Росіяни щодня обстрілюють місто. Розкажіть про наслідки от, власне, цих останніх атак. Так, уже протягом крайніх 3 днів інтенсивно обстрілюється місто, значно інтенсивніше, ніж до цього, з важкої артилерії, б'ють по місту і вдень, і вночі. Минула ніч взагалі була атака, з 3-ї години до 6-ї був інтенсивний постійний обстріл. Сьогодні з 5-ї години, от, в принципі, до цього часу чути контрбатарейну боротьбу наших військових з військовими терористами Російської Федерації. Вони продовжують обстрілювати місто, бити по мирній інфраструктурі, обстрілюють як житлові масиви, так і інфраструктуру життєзабезпечення. Вчора, зокрема, поцілили в одну з заправок, яка була багатолюдною і постійно функціонувала, поцілили в комунальне підприємство, тобто обстріли постійно ведуться. Чи намагаються росіяни попасти туди, от, власне, де збираються люди для евакуації або для того, щоб отримати гуманітарну якусь допомогу? Наразі евакуація завершена, іде вже процес повернення людей до своїх зруйнованих домівок. От, і, в принципі, таких скупчень людей не відмічається. Дійсно, є скупчення людей за отриманням різної допомоги. От, терористи з самого початку катастрофи на Каховський ГЕС обстрілювали якраз місця евакуації. І ну, можемо не сумніватися, що, на жаль, можуть бути обстріляні різні гуманітарні точки допомоги мешканцям Херсону, Херсонської області. От, я думаю, що це цілком можливо. Ну, будемо робити все для цього, щоб цього не сталося. А розкажіть нам, будь ласка, взагалі, яка зараз ситуація з підтопленням міста? Наскільки вже знизився рівень води? Рівень води значно впав. Наразі, на ранок сьогоднішнього дня, він тримається десь на рівні 60 сантиметрів від того рівня, який був до підтоплення. Фактично, ну, основна частина підтоплених територій, вона звільнилася. От, але, на жаль, після цього звільнення від води відкрилася жахлива картина. Починаючи від смороду в місті, запаху руського міра, закінчуючи зруйнованими будівлями, зруйнованим майном, яке бачать мешканці, повертаючись до своїх домівок. На вулицях міста, які були під водою, там до півметра намулу різної природи і консистенції, в багато будівель і помешкань, вони фактично не підлягають відновленню, і це розпач людей, який від того, що люди не можуть повернутися до своїх домівок, і це дуже жахлива і гнітюча картина, коли приїжджаєш по вулицях, от які були затоплені, безліч людей, які хочуть просто навіть показати свої зруйновані домівки, поділитися тим горем, яке їх спіткало, і вони не знають, що на сьогодні їм робити. А чи почалася вже робота з ліквідації от наслідків цієї катастрофи? Чи прибирають оцей весь мул? З перших днів військова адміністрація, комунальні служби, рятувальники міста Херсона, Херсонської області, з різних областей, вони приступили до цієї роботи, але ж ми повинні розуміти, що це, ну, нереально великі об'єми, і не тільки це стосується вулиці, тому що якщо взяти будь-який житловий будинок, то від двору от до там ванни, до кухні в цьому будинку, це фактично все непридатне. Все, що знаходилось в будинку, воно все затонуло, воно все натягнулося грязною водою, водою з вигрібних ям, яка піднялася після затоплення приватного сектору. Воно все осіло якраз в цих будинках, і це все потрібно вигрібати. І, на жаль, не підлягає, як я вже казав, повторному використанню. Його потрібно викидати. І це все от, це тони сміття, які складають основну от задачу по ліквідації цих наслідків.
От ви сказали, що є вже люди, які повертаються назад у свої домівки. Чи багато таких людей? Чи, можливо, зараз не варто ще повертатися? Треба ще, може, трохи почекати? Справа в тому, що ці території, які були підтоплені, це прибережна зона і ряд мікрорайонів міста Херсона, які знаходились максимально близько до річки Дніпро або ж посередині самого русла, наприклад, як мікрорайон Карабел-Острів. І там залишалося 5-7% населення від того, яке проживало до війни, тому що піддавались інтенсивним обстрілам саме ці мікрорайони, і населення виїхало до цього часу. От повертаються якраз ті люди, які там проживали. Багато хто навіть не лишав свої домівки, якщо ми говоримо про багатоповерхові будинки. От ці люди вже повертаються, тому що вони там евакуювались до родичів, сусідів, на сусідні вулиці, якщо підтоплювалось, вони повертаються до своїх домівок і починають хоч якось приводити в порядок, намагаються це приводити. Хоч багато хто, те, що я був особисто свідком, вони в розпачі розуміють, що можливо цей будинок вже й не відновити, але все одно продовжують робити роботу по його очищенню, тому що в них нічого іншого не залишається. А чи проводиться експертиза от пошкоджених будівель і будинків для того, щоб от люди могли звертатися за програмою «Є-відновлення»? Так, ця експертиза проводиться постійно. Військові адміністрації звітують про кількість будинків, яких проведена експертиза. От з тієї картини, звичайно, масштаби катастрофи не дають робити, я так розумію, це достатньо оперативно в декілька днів, тому що затоплене, наприклад, все майно, затоплена техніка, яка була в людей, і вона теж несе значну шкоду, тому що люди роками, десятиліттями робили ремонти, купували якусь техніку, забезпечували свій добробут, свої домівки. Воно знищено все за декілька днів. І, звичайно, його теж потрібно документувати. Російська Федерація, окупанти повинні це все компенсувати. Але темп і масштаби цієї катастрофи, на жаль, змушують людей самотужки там виносити це все знищене майно. От і вже безпосередньо там, наприклад, себе складати в дворі, після цього проводити якусь фіксацію втраченого добробуту. Пане Романе, а яка взагалі от гуманітарна ситуація в місті? Чого найбільше зараз потребують люди? З тим, що зараз звертаються люди, перше, завдяки активній роботі всієї України і з-за кордону, благодійних структур, волонтерських структур, було забезпечена велика кількість води, їжі, гігієни в місті. Зараз основна потреба, з якою звертаються люди, які зазнали шкоди від підтоплення, це перш за все засоби для очищення своїх будівель, починаючи від мішків для сміття, лопат, візочків, закінчуючи мийками і будівельними матеріалами, якими вони вже хочуть відновлювати своє житло. Тобто фактично є будинок, який був затоплений повністю, там немає нічого, потрібно чимось вигребти мул, потрібно його вивезти, потрібно скласти сміття. Оце зараз складає основну потребу для людей. Пане Романе, пам'ятаєте, коли після того, як росіяни підірвали Каховську греблю, дуже багато лікарів казали про те, що може бути збільшення різних інфекційних захворювань. Можливо, ви знаєте зараз в Херсоні, яка ситуація з цим? Наразі в Херсоні не фіксується інфекційних захворювань на кишкові інфекції і різні інші збудники, пов'язані з нечистотами або грязною водою. От санітарні служби ведуть постійний контроль, наскільки я знаю, як забруднення технічного самої води, так і інфекційного забруднення води. Тобто це питання під контролем стоїть, і зараз є небезпека, вона буде лишатися довгий час після того, навіть як спаде вода, що ці збудники можуть виникнути. Але завдяки тому, що було завезена велика кількість води, перше, люди мають альтернативні джерела водопостачання. Друге, місто Херсон, він забезпечується водою не з Дніпра, а саме з свердловин по всьому місту. Їх близько 140 штук. І з підтоплених свердловин 18 водоканал працює над тим, щоб відновити.
діти, вони зараз не працюють, тому є змога постійно контролювати чистоту води, відповідність її державному стандарту. І, в принципі, місто сьогодні забезпечене водою. І якраз от ситуація з інфекційними хворобами, вона зараз контрольована. Дякую вам дуже, пане Романе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.